9-річний хлопчик із села Клічаново на Закарпатті Василь Маєвський-молодший здобув титул світового рекордсмена у гирьовому спорті. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла очільниця Національного реєстру рекордів України Лана В'єтрова. Так, за одну хвилину він зміг підняти гирю вагою 16 кілограмів аж 20 разів при власній вазі 48,5 кілограма. Зробив він це в абсолютно правильній техніці. Ми багато реєструємо силових рекордів, але витривалість і сила цього хлопчика вражає. Мабуть, перший рекорд йому можна було реєструвати ще в 10 місяців. Ледве навчившись ходити, дитина підняла і понесла 6-кілограмову гирю. У 4 роки він уже став постійним відвідувачем спортзалу. Тато і тренер Василь Маєвський-старший вже тоді помітив у сина спортивний характер і волю до перемоги, розповіла Лана В'єтрова.